Пропоную бути щирими та відвертими. Визнаємо, що навіть якщо ви придбали фотоапарат, аби фотографувати, вам було б приємно, аби камера ще й фільмувала відео. І щоб знімала відео добре, бо нехай буде. І от на цьому моменті нас ловлять за кишеню маркетологи. Друзі, оголошення. Набираю вересневу групу до фотошколи онлайн, яку веду в Телеграм. Мені є куди бігти? Все вже. Все. Нема. Місць небагато. Моя фотошкола відрізняється від усіх інших. Я викладав роками при комерційних і знаю, що з ними не так. Тому створив унікальну програму, де навчаю бачити кадром, розуміти його. Тепер уявіть собі, що ви берете естетичну фотографію, і це теж для вас шарада. От майстер шарад Енні Лейбовіц. Так що вам залишається просто підняти фотоапарат, відеокамеру, смартфон, аби цей кадр зберегти. Нам потрібно зробити так. Річ не лише в будові камери, котру ми опануємо, головний фотоапарат у вас тут і тут. Тому я працюю з вашими баченням і свідомістю. А це закрита фігура. Він то біжить. Йому то є куди бігти, але він, по-перше, закрився від нас ляшкою, по-друге, плечем, і він біжить не по дорозі, наше враження, а він тікає від нас на озеро. Звертайтеся по координатах під випуском, аби отримати програму. В принципі, аби фотографувати, більшості з головою вистачить дешевих на сьогодні дзеркалок чи бездзеркалок минулих років. Ну як? Умовно дешевих. У 2006-му Canon EOS 1DS Mark II $8600, Fujifilm FinePix S3 Pro $2000, 12 мегапікселів, Canon 350D $780, 8 мегапікселів, Nikon D2X $4810, Canon 5D $3450 і нарешті народний Nikon D70S 960 умовних одиниць Сполучених Штатів Америки. Давайте будемо чесними. Ви, мабуть, погодитеся, що мірилом якості фотознімка є його розміщення в глянцевому журналі. Логічно подумати, ви ж навряд чи берете фотокамеру, аби друкувати з неї зображення завбільшки з будинок. Так, фотографії потрібні для інтернету, отакі, і для глянцевих видань. Отакі. І якщо ваш фотознімок потрапляє на обкладинку до глянця, вважайте, ви отримали визнання і склалися як творча особистість. А камера, достатня для дорогого глянцевого журналу, не починає фотографувати гірше лише тому, що 10-15 років пролежала на полиці, адже її могутній потенціал зберігся весь. А от з відеозйомкою на юні камери не дуже. Ні, ну на Canon фільмували кіно. Найвідоміші народні камери для зйомки відео взагалі кропи Canon 600 і 650D. Ними свого часу був наповнений весь YouTube. Хтось їх гудив, мовляв, мило, примильне, а хтось навчився так опрацьовувати зняті, фільмовані ними відео, що й не придерешся, і заробляли добре. Бо комусь погана камера, а хтось нарощує скіли. І от щодо скілів, і до речі про ваші гаманці і про те, чим починати зйомку, фото-відео, або просто недорого отримати універсальну фото-відеокамеру на кожен день. Одну наведу як приклад, а ви можете порівняти з власними. Panasonic Lumix GH1 – це беззеркальна цифрова камера стандарту Micro 4 третіх, випущена у далекому 2009-му. Вона першою у своєму класі поєднувала зйомку фото та відео пристойної чіткості на матрицю 12 мегапікселів. Що значило у 2009-му відео пристойної чіткості? Камера дарувала зображення Full HD, 24 кадри на секунду або HD. Отакусіньки. 60 кадрів на секунду Full HD і HD.
Ми сьогодні всі такі 4К, 6К, ах. А GH перша давала 720 точок. Зате 60 кадрів на секунду. Тобто ви могли вдвічі уповільнити будь-який рух. Жінка змахнула волоссям, птах змахнув крилом, боксер змахнув суперника рукою. А наступний параметр ви, як користувачі телевізорів, моніторів, планшетів та смартфонів, з яких мене зараз дивитеся, точно добре знаєте. Це бітність. Чим більше біт, тим більше кольорів. І от бітрейт, тобто деталізація зображення на Lumix GH1 була незавидною. Лише 17 мегабітів на секунду. На рівні простеньких побутових відеокамер. І я подумав, що Lumix GH1 сьогодні на eBay продаються безплатно. Але, як виявилося, американці їх і досі чомусь цінують. Дивіться далі перші висновки і незвичайна знахідка на американському eBay. 6 ранку, друзі мої. Точніше 5 годин 57 хвилин. Я поспішаю на американський eBay. Lumix GH1. Так, Panasonic Lumix GH1 12 мегапікселів 95-679 доларів 95 центів. Стільки коштує 5 гаш. Так, перше, на що ми натрапили, це просто боді камера і більше нічого. 200 баксів. Плюс податки, плюс доставка. 133 долари. 187 доларів, щоправда, з сумочкою. 128 боді. 128,99 центів і пульт дистанційного управління. 170,99. Але кришечка акумуляторного відсіку не тримається. Точніше, її взагалі немає. Убита камера. 119 доларів. За що така ласка? 149, 139, 139, 140, 220 доларів. Червоненький Panasonic Lumix з об'єктивом. А от об'єктив у нього вельми непоганий. 14-140 мм. Саменький по собі такий об'єктив. Річ не дешева. За цей об'єктив можна було б викупити пару таких тушок. І як людина примудрилася з цим об'єктивом всього за 220 доларів продати GH1. Оце була б непогана покупка. А оце я трохи не зрозумів, що це було. Забиваємо в пошук eBay Lumix 14-140 мм і отримаємо 189,99 окремо. Цей чудовий об'єктив. 199,99, 229,99, 334 Mark 1. Цей самий об'єктив. 386 цей самий об'єктив з блендочкою. Ну і далі 175,99, 196, 349. Я вам скажу, що якби придбати отой фотоапарат Lumix GH1 разом з об'єктивом 14-140 лише за 200 доларів за все, то це була б дуже вигідна покупка, яка б себе окупила. Ну так, як мінімум вдвічі. Хороша річ фотобарахолка, скажу я вам. Придбати перше і друге і відбити. Все. Який симпатичний фотоапарат. Що називається, і муха не сиділа. Я думаю, що для любителів фотографій він би і понині котувався. Боже, новенький, іміджевого червоного кольору. Краса.
просто краса. І об'єктив, скажу вам відверто, чудовий. Але все-таки ми бачимо, що Lumix GH1 у американців і в світі котується. Ви знаєте, настав, друзі мої, такий незвичайний період, коли застарілі камери, морально застарілі начебто камери, припинили просідати у ціні. Я прошу вас помітити цю тенденцію, ще раз повторю, морально застарілі камери припинили просідати в ціні. А чоб це так? А щось і сталося? Може вони раптом комусь знадобилися? Може вони раптом годяться для якоїсь мети? Може вони не такі застарілі, як нам намагаються показати це маркетологи нових торгових марок, нових камер. Був собі такий дядько на прізвище Кісельов, людина міжнародного значення, який випустив програми для збільшення неліцензійного бітрейту в Panasonic і не тільки. І от замість 17 біт Lumix GH1 можна було перепрошити до 44 Мбіт або до 86 Мбіт, а це вже, вибачте, цілком сучасний параметр. Он Sony ZV-E10 Mark 1 30 тисяч гривень і не підходь. Видає відео 100 Мбітів на секунду. 86 проти 100 Мбітів. Різниця не суттєво. Скажемо суржиком, нічтожна для періоду 2009-2026. А різниця між фотоапаратами в ціні? А далі, значить, залажу я на один форум, де йдеться про відео. А там, значить, чел з ніком Power Video пише, що у 2010-му зламав, тобто поліпшив бітрейт Lumix GH1 і зняв оцей кліп, якого розмістив на Vimeo. Вибачте, звук поставлю свій, бо чужа музика в кадрі, самі знаєте. Я такий сів, випив чаю та й думаю, нічогенький кліп. Там в тінях мерехтять пікселі, але так можна зняти і на свіжішому обладнанні. Зрештою, це може бути результат обробки. А хто дивляться зі смартфонів, ті взагалі не помітять нюансу, а таких глядачів півпланети 4,5 мільярди. Люди ізгаляються з грейдингом і хаками. А взагалі, після перегляду цих відео подумалося, що нам зараз з вами продають вироби під назвою фото-відео-комбайн. І це, по-перше, звучить немилозвучно. Спробуй вимови фото-відео-комбайн. Абурвал, кцап та баран на обід будуть нам. Фото-відео-комбайн. Краще казати фото-відеокамера, яка з однаковим успіхом фотографує і фільмує. А по-друге, не варто боятися морально застарілих фото-відеокамер. Якщо вони живі, здорові, кнопочки натискаються на сенсорі пікселів в нормі, це важливо, то, як ми побачили, вони досі пристойно фільмують. Якщо ви вмієте фільмувати, звичайно, тобто вибудовувати відеоряд. Тому вкладайтеся не в камеру, вкладайтеся в скіли, у знання та власні уміння. Коли камера здатна фільмувати відео на достатньому для вас рівні, а ми зацінили, що навіть Lumix GH1 дарує приємне око відео, приємне для масової аудиторії, то не обов'язково купувати одразу щось наддороге. Бо якщо ця камера у вас десь лежить,
не молода, або у ваших рідних чи друзів, то використовуйте її на здоров'я, бо це цілком вдатний інструмент для створення фото-відеоконтенту для тих же Ютубу і соцмереж, за умови, що у вас прямі руці, бо фільмує чи фотографує не фото-відеокамера, а людина. І кілька слів про Lumix GH1 як про фотоапарат. ТТХ – тактико-технічні характеристики і Flickr. Отже, пробіжимося по ТТХ, тактико-технічних характеристиках Lumix GH1. 2009 рік. Ще довгих 3 роки до виходу знаменитого Canon EOS 650D, який зі своїм Full HD буквально переколошматив YouTube і зробив його сучасним, тобто наблизив до сучасності. У фотокамері GH1 матриця на 12 мегапікселів. Хтось скаже, можливо, о, це так мало, лише 12 мегапікселів. Ну, що вам сказати, на набагато більш сучасному, точніше сучасній кінокамері Panasonic Lumix GH5S, якою фільмували художні стрічки, яка понині у великій повазі, в тому числі кінематографістів, лише 10 мегапікселів. Давайте порівняємо 12 мегапікселів на GH1 і на GH5S 10 мегапікселів. Гарний, жирний, кіношний піксель. І на додачу маленька деталь. У Lumix GH1 більший сенсор, ніж у сучасних Micro 4 третіх. Так, пристойно собі більший, десь в 1,2 рази. Незвичайний факт, не впевнений, що всі про нього чули. Ідемо далі. ISO на камері від 100 до 1600. Одразу всім кажу, друзі мої, треба пристосовувати не камеру до майданчика, а майданчик до камери. І в цьому вам легко допоможе або просте недороге відеосвітло, або принаймні варто хоча б мати з собою спалах, тому що навіть з набагато сучаснішими камерами я обов'язково використовую спалах, бо спалах дає малюнок світлом. А що значить відсутність малюнку світлом? Це, вибачте, камери нічного бачення, там зовсім інше сприйняття зображення. Тому ми користуємося накамерним світлом або все-таки фотоспалахом. Тим більше, що сьогодні фотоспалахи до Lumix GH1 можна знайти дуже недорого, і вони надзвичайно якісні, зокрема фірми Olympus. Безперервна зйомка Lumix GH1 – це 3 кадри на секунду. А скажіть, будь ласка, мені, скільки кадрів на секунду вам потрібно, якщо ви, звичайно, не фотографуєте спортивні змагання, коли там доля секунди вирішує все, перегони якісь. Ну, 3 кадри на секунду – це абсолютно добре, абсолютно нормально для будь-якої зйомки, в тому числі репортажної, якщо ти свідомо ставишся до свого творчого завдання. Тому що я абсолютно не розумію людей, які убивають затвор своєї камери і шпарять, наприклад, танцюють молодя. Тут вони танцюють, а фотограф приносить додому гігабайти фотознімків і починає їх там собі перебирати, очі як у рака, і викидає 90% нафотографованого, а через місяць каже: ой, у моєї камери закінчився ресурс затвору. Ну, так отож. Вага Lumix GH1 – це дуже приємний момент, лише 385 грамів. Це пушиночка для дівочих ручок, для чоловічих рук під час прогулянки. До речі, як і об'єм фотоапарату невеличкий, це все грає чималу роль, тому що коли ти займаєшся стріт-фотографією, на твою велику чорну камеру всі звертають неабияку увагу, то краще хай не звертають. Зауважимо, що йдеться про бездзеркальну камеру.
Тобто на цей фотоапарат ми можемо поставити через дешевий китайський перехідник будь-який цікавий творчий об'єктив, який вас тільки радуватиме. І зйомка мануальними об'єктивами, хоч фото, хоч відео, на цій камері для вас цілком доступна. Ну а щодо відео, як я вже казав, її можна перепрошити, і ця камера працюватиме на досить непоганому рівні. Принаймні для любительської зйомки, для YouTube, для соцмереж і так далі. Ні, ну, на професійну якусь відеозйомку я б її навряд чи взяв. Ну, таку, знаєте, таку високопрофесійну, там, де прямо так платять. От я б взяв якусь камеру все-таки сучаснішу. Але якщо йдеться про для себе, про свій проект, ну, наприклад, у мене є інтернет-магазинчик жіночої білизни. Так, ну, чом ні? Lumix GH1 цілком годиться для таких завдань. Точок фокусування менше, ніж на сучасних камерах, а мені взагалі потрібна тільки одна. Навівся і працюєш. І приємно, все-таки дуже приємно, що в камері GH1 електронний видошукач. Ну, це ви можете працювати нею при сонячному світлі, на вулиці, коли сонечко сяє. На відміну від багатьох набагато сучасніших камер, які видошукача вбудованого не мають, на жаль. І зауважу останнє. Вартість камери Lumix GH1 в час її виходу в Сполучених Штатах з кітовим об'єктивом 14-140 мм була $1500 США, а у Великій Британії 1300 фунтів стерлінгів. О, ранкове сонечко зійшло і каже, що камерою, випущеною у 2009 році, як не дивно, хоч маркетологи й проти цього, цілком нормально і навіть дуже гарно можна фотографувати. На Flickr груп, присвячених Panasonic GH1, багато, тобто можна сказати, що це свого роду народна камера, що вона була і, можливо, залишається популярною. І в першій же групі одразу 7650 знімків, що означає, фотографували на неї багато і добре, і зі смаком. Ви знаєте, прокинувся папуга, так верещить, нікому не дає спати, кусається, до рук не йде. Така тварюка, я вам скажу. Ну, будильник, куди там півню. Отже, Flickr. І от простий американський пейзаж, невибагливий, плюс 23 градуси, на дворі пише автор Джон, 2018 рік. Проста американська вулиця, але і фотоапарат у 2018 році, пише автор Джон, цілком добре справляється, є перепади по світлу й тінях. Утім, все добре, все гаразд з динамічним діапазоном. Так, як живуть американці, на городі наче не товкмачиться, а живе у трейлері і начебто непогано. Оця прозора штука, яка закриває пані від сонця, вона, до речі, і є непоганим розсіювачем для фото-відеозйомки, це щоб ви знали. Просто фотостудія на колесах, приємний знімок. З кольорами все гаразд, з деталізацією теж. Наступний мені теж імпонує. Колрабі хтось фотографував. Непогано, хоча трошки завалений горизонт. І про кольори. З об'єктивчиком 14-140 мм. Достатньо універсальним об'єктивом. Це, друзі мої, еквіваленти фокусних відстаней 28-280 мм від ширококутника до телевика. На кубі сфотографував хтось Нік Принц. Синій є синій, білий є білий і червоний – це червоний. З кольорами все дуже добре, дуже приємно. І незважаючи на те, що вилискують
під сонцем хвилі, пересвітів таких, щоб сказали, загубилося щось в пересвітах, такого тут немає, все добре. І пейзаж. Пейзаж нам розповідає про деталізацію. Lumix 1445 мм, друзі мої, я одразу хочу зауважити, по-різному проявляють себе різні об'єктиви. 14-45 мм це непоганий кітовий об'єктив. І тут травиночки видно, хмарки видно, що не так з деталізацією. Хтось каже, мікро 4/3, як можна фотографувати на неї пейзаж? А можна. А це вже, о Боже, це сучасний наш світ. Оці ті вишки, які нам понатикано, оце ті вишки, яких понатикано біля автора на ім'я Отавіо. Прекрасний пейзаж від пана Стойко. Так розумію, це Болгарія, 2016 рік. Зима, сніг і піджатенька діафрагма. От чому вона піджатенька? Це ви маєте знати, якщо відвідували фотокурси в мене, обов'язково про це відповідає такий лайфхак. Прекрасний, симпатичний зимовий пейзаж. З балансом білого на камері все гаразд, причому баланс білого дуже складний, тому що частина ліхтарів нічних світить теплим, а частина, там де мій, зокрема, холодним. І всі діапазони камера цілком етично, скажімо так, увібрала і показала. Прекрасно працюють алгоритми камери, гарна матриця. 2015 рік панорамка. Гарно. І предметочка з травичкою, 2013 рік. Деталізація на висоті, кольори теж, широка діафрагма. Все дуже непогано. І деталізацію сенсор цілком витягує. А тепер дещо незвичайний знімок. Друзі мої, у нас точилася дискусія про ширококутні насадки на об'єктиви. І от спрацювала ширококутна насадка. Увага, ширококутна насадка для астрофотозйомки. Я наполягаю, що це швидше за все не об'єктив, а все-таки ширококутна насадка може бути. Хоча, може, об'єктив. Шегінгтон фотографувала 2015 рік. Подобаються мені такі містечка. Все збережене. Не те, щоб кожне покоління грабують двічі. Пограбували, коли молодими були, пограбували, коли старими були, пограбували знову наступне покоління. А це той самий пейзаж, який свідчить, що є на планеті місця, де нажите передається від діда до батька, від батька до сина. Син багатій передає дітям, ті онукам, і все воно дбайливо переходить отак із століття в століття. І от звідки береться національний добробут. Він береться там, де оберігають те, що надбали попередні покоління. І там, де передаються з десятиліття в десятиліття, з віку в вік передаються майнові права. І тоді цінується те, що було. Тоді воно працює, не руйнується. Мені це подобається. Це правильна ідеологія і гарна психологія. Будь ласка, як зробити так, щоб те, що створили колись, працювало сьогодні? Там, де мешкає пані на прізвище Шерінтон, там про це знають. Гарні будиночки минулих років. Але, судячи з димарів, димарики такі трохи осучаснені, такі насадочки на них цікаві. Гарна станція, гарне містечко для фотографа.
Портрет. Ну, це портрет на Olympus 45 мм 1,8. Непогано передані тони шкіри. Хоча мушу вам сказати, що об'єктив теж додає своє, і обробка дещо значить. Тут не вказано, що це JPEG Куба. Було б цікаво, якби я знав, що це точно JPEG. Тому що дещо пластикове зображення. Мені здається, тут перешарп. Конкретний такий перешарп. І фотографія. Слухайте, я сьогодні ще не снідав, а симпатичненько так. Пейзаж. Ну от деталізація. А як називаються оці квіточки, я не знаю. Крокуси чи як там їх? Не знаю. Може, дівчата підкажуть. Ще один пейзажик. Мене дуже цікавить, як поводиться мікро 4/3. Причому 2009 року. Під час пейзажної зйомки ми ж з вами усвідомлюємо, що чим більший сенсор, тим більше має бути деталізація. Щоправда, сьогодні на 100 мегапікселів роблять сенсори для смартфонів і кажуть, що там скажена деталізація. Але ж не в пікселях щастя. Непогано. Мені подобається. І ще один прекрасний пейзаж. І отут автор використав точковий замір експозиції, з чим я вітаю цього автора. Ну, прекрасно, прекрасні контрасти, які показують динамічний діапазон камери. Не надмірний, але дуже приємний. М'який малюнок, дуже м'який. Булгарія. Пан Стойко фотографував. І фудфото. 14-й рік. Смачно їли в 14-му році. І знову фудфото в 14-му році. Шматочок риби. Помідорчик. На ньому, так розумію, сир. Лимончик. Ой, навіщо я зайшов це дивитися? Яке м'ясиво з підливкою та зеленню і картопелькою чи цибулькою. Сил нема на таке дивитися. Нарешті, Канада, знімок у поїздці. Чоловіки фотографують чоловіки фотографують дівчат, які нічого не підозрюють. І, ну, приємний малюнок шкіри. Ще раз повторюся, Panasonic – це акварель. Такі пастельні тони, не перебільшені, приємні, натуральні. Мені дуже імпонує. І те, чим ми починали, тим, схоже, ми і завершимо. Це відеозйомка на Panasonic Lumix GH1. Ну, зйомочка в приміщенні, ми з вами усвідомлюємо, що світла там, звичайно, не вистачає. З ISO там, до речі, про ISO. З ISO там абсолютно може бути не дуже з тим ISO. Але деталізація непогана. Може бути під музику, як то кажуть, ще із фудфото. Де воно фудфото покотить? Друзі мої, фотографуємо на Panasonic Lumix GH1 2009 року випуску. Непоганий фотоапарат, якщо ви його знайдете, тим паче за притомні гроші. А якщо ви знайдете більш пізні моделі за ще притомніші суми, то просто вітаю вас. Все це було приємно, цікаво, пізнавально. Дякую, що провели час зі мною на каналі про фото-відео. Нагадаю, що веду фотошколу онлайн в Телеграмі, набираю групу на вересень. Місць небагато, якщо прагнете опанувати фотозйомку з нуля. Якщо вийшли в декрет, чи прагнете розширити горизонти фотозйомки, чи отримати бази з побудові камери, баченню світла і композиції, словом, навчитися фотографувати, звертайтеся, будь ласка, буду радий. Координати під випуском, вартість демократична.
І щиро дякую спонсорам каналу. Завдяки вам, вашій щедрості, незабаром зроблю кілька оглядів на не дуже молодих, але досі перспективних камер, таких як Olympus C8080, з яким колись працювали в міжнародному агентстві Magnum Photo. Подивіться, зум, корпус з магнієвого сплаву, величезний прекрасний об'єктив. Olympus – виробник оптики медичного призначення. Її об'єктиви кращі, ніж у дуже багатьох інших виробників. Повірте, це не просто легенда, це шик. Тож до зустрічі у найближчих наступних випусках. З вами був Сергій Меркулов. Заходьте на канал.